У колективі Дніпровського оркестру «Little Band» 28 дітей, віком від 7 до 15. Двічі на тиждень вони збираються на репетиції, а ще у музичній школі імені Скуратовського вивчають спецпредмети – флейта, саксофон, труба тощо. І, звісно, теорію музики. Крім цього, встигають ходити у звичайну загальноосвітню школу. Диригент оркестру Володимир Марховський надихається життєвою силою та позитивом цих дітей, їхнім захопленням музикою, причому різною. Цей колектив – наче родина, каже метр джазу. Здесь была и рок-баллада, здесь была и латина, здесь было и немножко рэпа чуть-чуть. Одним словом, я вам хочу сказать, это чувство времени этих детей. И вот эта молодость приносит для меня лично вдохновение и для меня лично удовольствие для того, чтобы делать современные композиции, аранжировать специально для детей, чтобы они могли это сыграть. На усіх конкурсах, як місцевих, так і національних, Little Band займає призові місця. А в минулому році зіграв на головній сцені ювілейного джазу на Дніпрі. На обласному дитячому конкурсі талантів «Зефір» цей оркестр помітила облдержадміністрація. Аби допомогти дітям на шляху до слави, можновладці подарували електронні барабани та спеціальні тарілки до них. Ми хочемо, щоб у наших дітей було краще все. А это наш вклад в их развитие, это не бюджетные деньги, мы сделали это за свои личные средства, точно так же, как мы дарим книги. Для нас очень важно, чтобы дети проводили свой досуг правильно, чтобы они чем-то занимались, развивались, и мы уверены, что вот конкретно этот оркестр рано или поздно победит в каком-то национальном конкурсе, вот они участвовали «Украина має талант», а мы уверены, что они следующие его победители. Це брати Варфоломеєві. Вони разом займаються в 6-й музичній школі, разом грають в оркестрі і мріють стати відомими музикантами. Теж разом. Старший Данило вже встиг зробити для цього перші кроки, взявши участь у шоу «Україна має талант». Така палка любов до музики у хлопця почалася з однієї несподіванки в церкві. Там був барабанчик, я на нього постійно смотрел, і мені нравилось, як він грав, займався. Це удивило, і я просто захотів займатися цим. Ми поїхали в музикальну школу, але там приймали тільки з 9 з 10 років. Так как мне было только 6, папа уговаривал, я тоже просился. И завуч школы принял меня, так как у меня очень хороший ритмический метр. 9-річний Ілля теж не байдикує. 2 роки тому пішов у музичну школу. Ну, я бачив, як брат займався, і в 4 роки мені подобалось, як він займався. Мені теж захотілося. І коли він був в школі, то я потихоньку почав займатися на барабанах. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.